прямому ефірі програма «Сьогодні головне». Я Тетяна Кулик, і ви на Суспільному найбільшому незалежному мовнику України. Вже з 1 жовтня в Україні стартував четвертий місяць кібербезпеки, і триватиме він до 31 жовтня. Чим особливий цей четвертий місяць? І, зрештою, якщо говорити про загальні питання, як підвищити рівень безпеки на усіх рівнях держави, організацій і громадян, про це сьогодні будемо говорити у програмі «Сьогодні головне». І я запрошую до нас у студію, приїхали гості. Володимир Коляденко, голова антикризового центру кіберзахисту бізнесу, віце-президент Київської торгово-промислової палати, кандидат політичних наук. Доброго вечора, пане Володимире. Добрий вечір, пані Тетяна. Ну і Віталій Якушев, операційний директор компанії TenGuards. Теж доброго вечора вам. Доброго вечора. Ви нам розкажете про те, чому ваше враження від та гальмування Фейсбуку на початку цього тижня. Та це така фішка буде, так? Ну, але в продовження четвертого місяця кібербезпеки. Ну і на включенні також чекає Ірину Поліщук, яка теж долучиться до нашого ефіру. Це директорка Київської малої академії наук. Отже, всеукраїнський місяць кібербезпеки, який в Україні проводиться вже четвертий рік поспіль. Організатори – торгово-промислова палата і спільно з Держспецзв'язком України. Зараз попрошу подивитись коротке відео. Це ще з 19-го року. Так, починалося. Ну, в принципі, десь на цій хвилі і тримається день кібербезпеки, місяць кібербезпеки, перепрошую. Ну і після того, як подивимося відео, вже почнемо розмову. Отже, про місяць кібербезпеки говоримо сьогодні головне. Нагадаю, Володимир Коляденко, Віталій Якушев сьогодні у нас будуть говорити на цю тему, долучиться Ірина Поліщук. Пане Володимире, от враховуючи розмах цього всього заходу, цього року, так, ви його позиціонуєте як фактично національний майданчик, так, тому що у вас, якщо я знаю, ви очікуєте прийняти до тисячі учасників і понад 50 експертів-спікерів, так, у цьому місячнику кібербезпеки. От я прошу так, щоб така відна інформація, все ж таки, то, можливо, не всі глядачі пам'ятають, коли минулого жовтня теж говорили про це. Та все ж таки, головне завдання місячника кібербезпеки в Україні і, можливо, цього року це є якісь особливості, можливо, якісь певні висновки зроблено з попередніх місячників кібербезпеки, відповідно, торгово-промисловою палатою, ну і іншими організаторами. Ну, я почну з того, що місячник кібербезпеки – це не українська практика, а це світова і європейська практика. Вперше було започатковано проведення місячника кібербезпеки в Сполучених Штатах Америки в 2004 році, а згодом в 2010 році до нього долучилася Європа, і сьогодні вже є великий європейський місячник кібербезпеки, в якому приймають участь всі країни Європейського Союзу. І традиційно так склалося, що цей місячник проводиться з 1 по 31 жовтня. Україна долучилася в 2018 році вперше. Ми вперше його провели в форматі приватно-державної взаємодії, і тепер уже ми проводимо його четвертий раз.
Ви задали... Якщо, я ще хочу долучити таке питання. Якщо ви сказали, Європа почала проводити ці місяці кібербезпеки з 2010 року, да. Україна 2018. В принципі, ми не дуже запізнилися. Ні, так? Ми не дуже запізнилися. Mm-hmm. І ми по багатьох питаннях і по багатьох ідеях, які ми сьогодні реалізуємо під час цього місячника, являємося інноваторами. І особливість цього місяця полягає в тому, що та спільна робота громадянського суспільства, бізнесу, за підтримки влади, тому що нашими партнерами стали спочатку Державна служба спеціального зв'язку та захисту інформації, потім підтримала Рада національної безпеки та оборони, Національна поліція України, кіберполіція, Департамент кіберполіції. Наша ця спільна діяльність, вона привела до того, що в стратегії кібербезпеки, яка зараз затверджена указом президента, була реалізована спільна ініціатива Торгово-промислової палати і бізнесу про щорічне проведення місяця кібербезпеки на національному рівні. Ви говорите спільна робота. Можливо, глядачі не зовсім, ну, треба пояснити. Прошу пояснити, спільна робота. Це, ну, хоча б 5 основних позицій, щоб люди розуміли, яка це спільна робота, що проводиться основного такого. Ми виходимо з того, що кібербезпека держави – це є спільна відповідальність. Не може відповідати тільки держава. Це спільна відповідальність бізнесу, спільна відповідальність громадян і спільна відповідальність держави. І тільки тоді, коли гармонізовані інтереси і є спільна робота, спільна діяльність, тільки тоді можна говорити про створення якоїсь цивілізованої екосистеми кібербезпеки. Якщо давати конкретну відповідь на ваше питання, то це ті акції, які ми робимо спільно. Бізнес, влада і громадянське суспільство. Я почну з того, що вже 3 роки поспіль ми розпочинаємо місячник кібербезпеки з Дня кібербезпеки для студентів вищих навчальних закладів. Угу. Це, тому, зрештою, що... те, що ми бачили так. на цьому відео. То ми бачили якраз нашу спільну ініціативу про проведення уроків кібергігієни, яка реалізована у Інституті захисту інформації та спеціального зв'язку Київської політехніки. А День кібербезпеки для студентів вузів – це якраз промоушен можливостей цього ринку, професійної здатності працювати, і мотивації і можливостей професійного зростання поза межами академічної освіти. До речі, в цьому році до нас долучилося дистанційно 52 вузи України, яким ми надали можливість підключитися, і кілька тисяч студентів в стрімі спостерігали якраз День кібербезпеки за участю керманичів вузів, політиків, і вони отримали, ми робили піплметрію, фактично студентів важко утримати в мережі, але активність не падала. На протязі 3 годин, коли ми проводили цей івент, це говорить про те, що теми цікаві, спікери цікаві. І це і є приватна державна взаємодія. І так ми намагаємося працювати спільно. Тому що саме найважливіше – це є довіра. Коли буде довіра між бізнесом і владою, то тоді можна будувати якісь проекти, будувати якісь серйозні перспективні плани. Окей. Пане Віталій, до вас, ну, та зразу від того, про що я анонсувала, ви як директор компанії, так, TenGuards, я вас запитаю, все ж таки, ну, не можу просто не запитати, користуючись тим, що ви в нас в ефірі, так, про той масштабний збій, який стався на початку цього тижня в роботі соціальних мереж, от ваш погляд на це, і як да, ви це відчули, як, можливо, проаналізували, що які, можливо, можете дати акценти та акценти такі поради для глядачів суспільного, що вони мають враховувати, що відбуваються такі атаки, і як ви це поясните, знову ж таки, прошу. Ну, по-перше, хотів би сказати, що це не була атака, на жаль або на щастя. Ну, для хтось. Як це назвати правильно? Це була людська помилка. Людська помилка. Людський фактор, так, інженер, який, або група інженерів, які налаштовували мережеве обладнання всередині дата-центрів Фейсбуку, вони зробили помилку, і це відключило внутрішні ресурси Фейсбуку від мережі інтернет. Тобто ми з мережі інтернет не бачили ці ресурси. Ну, а потім вже черга таких співпадінь і
таких недоліків процесів, які є всередині Фейсбуку, призвели до того, що вони 6 годин не змогли відновити свою працездатність. Тобто там атаки, на щастя, не було, mm-hmm. і ті вкиди про те, що там був злив 1,5 мільярда записів з Фейсбуку, це була провокація, маніпуляція та неправда. Це міф, то який ви, зрештою, і розвіяли, так. Так. Mm-hmm. Тобто там не було атаки, на щастя, тому єдине, яке можна зробити висновок, що якщо є якась система, яку ви не контролюєте, а Фейсбук ми не контролюємо, як і цю групу компаній, там Інстаграм і WhatsApp ми не контролюємо, то необхідно, якщо казати такою науковою мовою, диверсифікувати ризики, а якщо простою мовою, то використовувати альтернативні методи комунікації. Тобто, якщо ви користуєтесь там месенджерами для спілкування, то використовуйте паралельні інші. Так, то якщо ви в соцмережі маєте бізнес, то маєте альтернативну платформу, де вас зможуть знайти клієнти. Тобто, або телефоном, або месенджерами, або ж, наприклад, веб-сайт свій створити і контролювати його працездатність ви вже можете. Угу. А ваш погляд на, да, на місячник кібербезпеки? Тобто, на чому ви, як людина, яка очолює, ну, не очолює, так, керує компанією от в цьому руслі, що на чому ви вважаєте потрібним на сьогодні та розставити акценти? Так, ми з 18-го року разом з палатою приймаємо участь як представник того приватного сектору, про який кажуть, що там є оце публічний сектор, тобто державний сектор, приватний і сектор для бізнесу. І академія, ще освіта є. І ось ми тут приймаємо участь з багатьох причин. По-перше, що ми хочемо, як компанія, яка займається кібербезпекою, пояснити своїм колегам з приватного бізнесу, що щоб захистити країну, треба захищати і себе. І це девіз минулорічного і цьогорічного місячника кібербезпеки – захистимо бізнес, захистимо державу. Це по-перше. По-друге, ми маємо дуже великий дефіцит кадрів на ринку України, тому що їх або забирають за кордон, або ж в країні не вистачає просто кваліфікованих навчених кадрів. І ми хочемо, щоб програма, яка є в вузах, вона відповідала тим вимогам, які потребує приватний сектор. І ми приймаємо участь тому в цьому місячнику, де я особисто виступаю перед студентами, де розповідаю, які є, скажімо так, виклики від них, які кар'єрний рост, зростання є. А програму вузах аналізували, да, чого не вистачає і над чим треба працювати, причому швидко. Так, ми аналізуємо якраз, ми зараз запустили такий проект, в якому ми проаналізували вимоги в приватного сектору. Тобто ми зібрали декілька вакансій, які є, ну, таких типових вакансій, що потребує роботодавець від майбутнього свого працівника. І аналізуємо програму вузів там біля 60+ кафедр, якщо не помиляюся, там є в Україні, де навчаються біля 2000 студентів одного курсу. Тобто в нас випускників кожного року десь біля 2000. Але щоб знайти одного спеціаліста, нам треба провести сотні співбесід, тому що не відповідають вони цим вимогам, їх навчають трохи іншому, не тому, що потребує приватний сектор. І тому ми зараз активно приймаємо участь і через взаємодію з державою, з іншим приватним сектором, угу. і з академією, тобто з освітніми закладами, ми проводимо ось такі заходи. Ви питали, які там 5 є отаких між собою поєднаних справ. Це, наприклад, кіберполіція, вона може виступити разом з нами і сказати, які є в них вакансії, що потребуються для них. Угу. Потім виходимо ми і кажемо, що у нас є свої вакансії в приватному секторі. Зарплатня може трохи вища, ніж у кіберполіції, але спеціалісти, скажімо так, високої кваліфікації і в державі, і в приватному секторі майже однаково отримують заробітну платню. Ну, я хотів би додати до Віталія, що ми, спілкуючись із ректорами вищих навчальних закладів і з бізнесом, ми започаткували діалог між академічним середовищем і роботодавцями, до яких приходять студенти-випускники, для того, щоб провести аналіз, який вже в нас на сьогоднішній день є, і на основі цього аналізу запропонувати рецепти поліпшення якості, тому що величезна прірва сьогодні між теоретичними знаннями, які даються в вузах, і практикою. На превеликий жаль, вона не зменшується, а по багатьох позиціях зростає. І керівники вищих навчальних закладів України, провідних вузів,
вузів, де готуються якісні фахівці з кібербезпеки, вони підтримали такі діалоги. Торгово-промислова палата знову ж таки стає тим майданчиком, який об'єднає для такої дуже серйозної розмови. А оцей аналіз, про який ви кажете, тому що вже ж місячник та кібербезпеки, він четвертий рік в Україні відбувається. Оцей аналіз ви почали проводити відразу після того, як відбувся перший там у 18-му році, другий. Тобто, і чи я хочу запитати, до чого веду, чи відчуваєте ви вже якісь користь від цих місячників, тому що ну важливо, да, важливо, щоб був якийсь вихід і практичне, скажімо так, позитив якийсь. Ну, ми починали свій аналіз не з академічного середовища, це зараз ми дійшли до таких уже глибинних пластів, а починали із рівня обізнаності наших громадян взагалі питаннями безпековими, наскільки вони розуміють ці загрози, наскільки вони вміють протистояти, і, власне, який потрібно дати інструментарій не фахівцям професійним, а пересічним громадянам, які користуються сьогодні цифровими пристроями, тому що, користуючись цифровим пристроєм, кожен із нас являється носієм як інформації, так і небезпеки, якщо ти не вмієш правильно ним... Це в кінці програми, Віталій, правильно цим користуватися. Тому ми подивилися, що рівень обізнаності дуже низький, і завдання місячника у всіх країнах – це підвищити рівень поінформованості, кібергігієни, а ми назвали ще це питання в Україні кіберпросвіти на різних ланках, в тому числі в засобах масової інформації. Я вам дякую, що якраз ми на каналі зараз і про це розповідаємо, тому що ми хочемо започаткувати серію таких просвітницьких програм. Вони вже зараз робляться там для дітей, для школярів, для різних категорій населення. Що рекомендувати громадянам? Я думаю, що до цих рекомендацій дійсно ми дійдемо в кінці. І друге питання, яке ми опитували, це рівень готовності малого і середнього бізнесу сьогодні інвестувати у питання безпеки. Це теж дуже складне питання, тому що рівень надзвичайно низька, скажу відверто, правду, надзвичайно низька. І атака Петя, вона показала, що у нас повна неготовність була на той час на різних чинниках. І на рівні державних інституцій, які за це відповідають, і на рівні експертного середовища. Якщо рівень готовності низький, то відповідно показала і не навчила, так? Ну, якраз наше завдання навчатися, тому що одне із гасел, яке ми сьогодні сповідуємо, воно фактично світове гасло місяця кібербезпеки, це в першу чергу зроби свій внесок і будь кіберграмотнішим. Кіберграмотнішим. Тут поки крапочку, пане Володимире, я хочу долучити до нашого ефіру, бо не встигнемо, Ірину Поліщук, директорку Київської малої академії наук. Пані Ірино, доброго вечора. Чи чуєте нас, чи бачите? Добрий вечір. Всіх вітаю. Так. І мені дійсно дуже приємно бути зараз разом з вами, тим паче, що звучать дуже актуальні питання. Дякую. Пані Ірино, куди? Та починаємо з дітей, відповідно. Ну, і прошу вас розповісти про участь Київської малої академії наук у тому конкурсі, про який ми ще не говорили. Ви розкажете, це супер-ніндзя, для чого він, як ви будете приймати участь. І не знаю, чи знаєте ви, чи вже Віталій розкаже про турнір «Кібергерой», чи теж ви до цього дотичні. Прошу. Ну, дійсно, під час місячника кібербезпеки проводиться багато заходів, і особливістю цього року є саме те, що завжди заходи, вони акцентувалися на вищих закладах освіти для студентів, а цього року ми проводимо конкурс саме для дітей і залучаємо школярів. І цього року був оголошений разом з партнерами конкурс «Кіберніндзя», в якому можуть брати участь учні, діти, починаючи з 8 років. Він зараз триває, правильно? Щоб ті глядачі, які нас бачать, не розуміли. Ми зараз про нього якраз говоримо. З понеділка безпосередньо конкурс буде розпочинатися. І зараз я хотіла сказати, що це три вікові категорії.
Перше, це самі маленькі. З восьми років ми можемо запропонувати дітям долучитися і запропонували їм номінації, в яких вони можуть взяти участь. Друга номінація – це трошки вже більш старші діти. І третя номінація – це вже 15-17 років. І дітей чекають дуже такі цінні подарунки, які ми змогли залучити за допомогою партнерів. А саме головне, що вони отримують доступ до тих знань, вони можуть практично застосувати свої навички навіть у таких акціях, як змагання CTF. Я підкреслюю ще раз, таке проводилося в першу чергу тільки для студентів, а зараз можуть долучитися школярі. І ми бачимо величезний попит на цей конкурс. Дякую. У нас не багато часу. Пані Ірино, можливо, є ще щось важливе, просто у мене може бути багато питань, але немає часу, щоб ми не витрачали цей час. Так, можливо, є у вас щось важливе по місяцю кібербезпеки, буквально 20 секунд. Заходьте на сайти організаторів і долучайтеся. Вся інформація на сайті Торгово-промислової палати, наших партнерів, на сайті Київської малої академії наук. Будь ласка, всіх чекаємо. Дякуємо. Дякуємо, Ірина Поліщук. Я прошу режисерів показати, ось що стосується конкурсу «Супер-ніндзя», як виглядає… Кібер-ніндзя. Ніндзя, так. Він же супер. І ось тут кіберніндзя, можете заходити, обирати там відповідно свій вік, вік своєї дитини, реєструватися, все просто насправді, бачите, і брати участь для ваших дітей в цьому конкурсі. Я дуже попрошу, що турнір з кібербезпеки «Кібергерой» розповісти Віталію, так. Це ви скажете. Так. Можливо, щось доповните по кіберніндзі, так, для дітей, чому важливо їх активувати в різних вікових проміжках, але важливо взагалі активувати саме шкільний вік. Якраз це, що ми казали про інформованість, про кібербезпеку взагалі, в даному випадку це якраз змагання серед тих, хто або вже є спеціалістом, або хоче бути спеціалістом, дуже цікавиться цією темою. І це вже починається зараз, ця тема дуже модна серед малечі, навіть 8 років. Це ж взагалі ще там другокласник, і якщо він цікавиться, він вже може щось робити, навіть не будучи якимось спеціалістом глибоким, або не знати там багато про кібербезпеку, але приймаючи участь у конкурсі, він підвищує свою бізнес взагалі про кібербезпеку і, можливо, обере це свою професію. Це якщо казати про кіберніндзю. Але ж ми взяли ще такі, організували це також вперше, турнір з кіберспорту. Турнір, якщо кіберніндзя, так, то це по всій Україні. По всій Україні. То турнір кіберспорту також по всій Україні. По всій Україні теж. Але тут трохи в сторону ми пішли. Для того, щоб підвищити бізнес про кібербезпеку, ми пішли в сторону, де Україна не займає десь там 60-те місце, як по кібербезпеці. Україна займає там 60 плюс місць зі всіх там країн в світі. А в кіберспорті ми в топ-5. І тому ми вирішили об'єднати популярну і дуже таку просунуту галузь, як кіберспорт, яка вже є офіційним спортом в Україні з 7 вересня минулого року. І ми входимо в топ-5 серед усіх країн світу, як потужна країна з кіберспорту. То ми вирішили об'єднати ці дві галузі і створити такий турнір, на якому представники державного сектора, публічного, приватного сектора, громадськості можуть прийняти участь. І головний девіз – це воюйте у кіберсвіті, а у реальному світі товаришуйте. Тобто ми хочемо, щоб тут агресію якусь, можливо, якісь конфлікти. Вікові обмеження є якісь? Нема обмежень, нема. Тобто нема якогось там кваліфікаційного рівня. Всі можуть приймати участь. Почнеться реєстрація з 9 жовтня. 16 жовтня по вихідним, щоб не відірвати від роботи або навчання, по вихідним буде цей турнір проходити в онлайн-режимі. Необхідно мати тільки ліцензійну гру Counter-Strike Global Offensive. Тому приходьте, приймайте участь. Це також під егідою тих же, хто організовує і місячник кібербезпеки. Де найбільше можна інформацію прочитати про все це? Бо люди подивляться наш ефір, але… Так, з 9 жовтня також можна заходити на сайт торгівельної палати і там отримати інформацію. Там все буде про реєстрацію, часу буде достатньо, ніхто не залишиться за бортом.
реєструйтеся, приймайте участь. Але зараз у нас з вами дуже мало часу, вже залишалося менше 5 хвилин. Тому, пане Віталію, ми, як і обіцяли, от пан Володимир говорив про такі речі, як рівень освіченості громадян, кіберосвіченості, гігієни, культурне, як ми ще говоримо, культурне проведення громадян у кіберпросторі, кібергігієна, які головні аспекти правил поведінки у віртуальному просторі для молоді і не тільки для молоді, теж я от вас попрошу дати якісь конкретні такі поради, які дуже будуть актуальні саме на сьогодні. Так, чому називається гігієна? Тому що вони, як і в реальному світі, коли ми миємо руки, ми боремося з вірусами різними. Дізналися рік тому про це. А в кіберсвіті така ж сама ситуація. Тобто необхідно кожного дня виконувати дуже прості правила, які допоможуть вам, щоб вас не зламали, не вкрали вашу важливу інформацію, або ж навіть її не знищили там, цю інформацію. Тому, по-перше, головне – це як ключ від квартири – це паролі. Паролі – це головний біль всіх спеціалістів з кібербезпеки, тому що користувачі полюбляють дуже легкі паролі – 1, 2, 3, 4, 5, 6, і там все з цим пов'язано. Тому паролі – це той вхід до ваших ресурсів у кіберзлочинців. Вони повинні бути складними і не повторюватися. Це обов'язково. Тобто паролі – це головне. На доданок до паролів можна використовувати двокрокову перевірку. Якщо ви там користуєтесь банківськими послугами, то вам там, окрім паролів, ще приходить на телефон повідомлення з тимчасовим паролем. Це називається наукова двофакторна автентифікація, а по-простому двокрокова перевірка. Вона гаджети, обов'язково паролити, радити? Так, все паролити. Комп'ютери, гаджети. От уявимо, зараз у вас зламався ваш телефон, навіть не вкрали або ви втратили, а він зламався. Ви віддаєте в сервісний центр, і якщо немає на ньому пароля, то всі можуть отримати інформацію, яка є на ньому. Якщо пароль є, інформація зашифрована, ніхто до неї не отримає інформації, неважливо, втратили, там, або хтось вкрав, або віддали в сервісний центр. Тому паролі всюди, паролі складні. Двокрокова автентифікація – це технічні такі моменти. Є ще моменти, коли нас зламують соціальною інженерією. Це коли психологічно якось на нас впливають. Це дуже легко пояснити, коли нам присилають, наприклад, листи від когось підробні, і там просять, а відкрити файл у листі, або посилання і встановіть програму. Тут необхідно бути дуже уважними та обережними, не переводити гроші, якщо вам прислали там від друга. Я розумію, що ця тема ще тягне на одну програму, як фільтрувати ці, що відкривати, що не відкривати. Тут краще, якщо ви очікували цей лист, ви можете відкривати. Якщо ви не очікували, то краще передзвоніть цій людині, яка вам відправила, і перепитайте, а ви присилали мені інформацію з запитом там, відправити вам гроші, або відкрити файл, або щось інше. Або коли телефонують вам, наприклад, з банку і кажуть, а надайте мені інформацію про вашу там картку, або про смс-ку з телефону, або про ще щось, то необхідно сказати, добре, я зрозумів, картку, можливо, заблокували, я зараз вам зателефоную на офіційний номер, який у вас є на сайті, мене з вами з'єднають, і ми продовжимо розмову. Якщо це шахрай, він скаже, ні-ні-ні, не треба, давайте продовжимо так, то це шахрай. А працівник банку скаже, так, добре. Тобто це такі три примітивні правила, які можна розказати там за 3 хвилини, але вони спасуть 60% та більше проблем, які стаються з людьми в кіберсвіті. Так, особливо під час пандемії COVID-19, коли ми обкладаємося гаджетами, більшість часу проводимо вдома, і це і діти, і дорослі, і всі. Тобто важливо захист даних і ці процеси, які з цим пов'язані. Ну що, маємо виходити з ефіру, але у вас є у кожного по хвилині. А в підсумку, так, місяць кібербезпеки. Триває він вже з 1 жовтня, нагадаю, до 31 жовтня. Буде багато заходів, ми, на жаль, про це не встигли поговорити. Буде багато заходів, вже пройшло багато, буде ще багато заходів. Знову ж таки, давайте, пане Віталію, в завершенні, підводячи резюме, риску під тим, що ми проговорили, що ви хочете сказати для глядачів Суспільного важливого? Я хотів би сказати, що на даний момент кібербезпека з кожним днем стає все важливішою для кожної людини. Не тільки держави, не тільки бізнесу, а для кожної людини. Тому необхідно цим хоч трошки цікавитися. Тому що якщо ви не будете цікавитися кібербезпекою, вона зацікавиться вами, і це буде не на вашу користь. Тому місячник кібербезпеки, ми сподіваємося, стане роками кібербезпеки, не тільки в Україні, а в всьому світі.
необхідно кожному цікавитись, навіть якщо ви не технічний спеціаліст. Добре, ті люди, які не потраплять на цей захід, да, як от звичайні глядачі, які от зацікавлять, де їм більше читати про це? Вони, наприклад, можуть підписуватися на сторінки в соцмережах наших, як наших приватних сторінках з Володимиром Адольфовичем, так і на наших компаній або торгівельно-промислової палати, а також дивитися цю програму Суспільне, так вже. Тобто ми не тільки на радіо і телебаченні вже є, і в інтернеті також. І також заходити на сайт «Місячник кібербезпеки», дивитися, які є події, і читати, яку інформацію там будуть експерти. Дякую за поради. І, пане Володимире, вам теж заключне слово, буквально 30 секунд. Я хотів би подякувати за ще одну можливість популяризувати цю важливу акцію для всієї держави, для громадян. Ну, а людям я хотів би сказати, що використовуйте цифрові можливості, використовуйте цифрові послуги, які сьогодні дуже багато, але не забувайте, що конфіденційність вас, вашого життя, ваших даних в ваших руках. Ви слідуйте дуже простим правилам, простим істинам, будьте обережними. І пам'ятайте, що саме найголовніша цінність – це ваші персональні дані. І потрібно ці персональні дані оберігати. І долучайте до цієї філософії безпекового життя всіх своїх рідних, знайомих, дітей і людей похилого віку. Дякую. Дякую. Дякую, Володимир Куляденко, Віталій Якушев, про важливі акценти, що стосуються кібербезпеки. Дякую вам, що приходите. Ми підтримуємо, Суспільне підтримує. Ну і, як завжди, тримаємо інформаційний контроль. Побачимося вже у понеділок.